Цей випуск я хочу присвятити Дімці Ужасному та усім воїнам ЗСУ, які наближають перемогу України над наймерзеннішим серійним вбивцею сучасності – Росією. Підтримайте наших захисників донатом. Топ-5 серійних убивць, які діють прямо зараз. Убивця з Лонг-Айленду. Ця історія бере свій початок у 96-му році і не має кінця, як і нема справедливості для близьких понад 18 жертв серійного убивці з Лонг-Айленду. Трохи контексту. Південний берег Лонг-Айленду – це омріяний рай для поціновувачів пляжного відпочинку, літніх прогулянок та романтики. Поштовхом для розслідування став дзвінок 24-річної Шеннон Гілберт до служби екстреної допомоги, обірваний після слів «Вони намагаються мене вбити». Протягом наступних місяців поліція знаходить розчленовані людські тіла по всьому омріяному раю. Рештки дівчат 20-30 років, які працювали в секс-індустрії, молодого хлопця азіатського походження, вдягненого у жіночий одяг, а також скелет немовляти, як потім виявилося, дитини однієї з жертв. Жертви загинули в результаті удушення, їх рештки були знайдені в мішках зі специфічної тканини. В багатьох журналістських розслідуваннях зазначається, що вбивця міг уникати кари протягом десятиліть завдяки прямому зв'язку з ФБР. Докладніше про обставини та хронологію розслідування у посиланні під відео. Ліс жаху в Ібадан. У 2014 році водій мотоциклу заїхав до лісу на околицях Ібадану, міста на південному заході Нігерії, і випадково натрапив на закинуті будівлі, просякнуті кров'ю, стогоном та смертю. 23 напівбожевільних замордованих голодом бранця було звільнено, а на ділянці в 15 кілометрів знайдено численні рештки тіл закатованих та зґвалтованих невідомих, які використовувались для жертвоприношень або для работоргівлі. Може здатися Нігерія – дика місцина. Проте Ібадан – місто з 2 мільйонами населення, а ліс розташовувався коло житлових новобудов на кшталт Святошинського лісопарку. Не було знайдено ані злочинців, ані водія, який розкрив жахи Ібаданського лісу, надсилаючи своїм колегам СМС-повідомлення. Місцеве населення неодноразово мітингувало, прагнучи правосуддя. Свідки заявляли про людей на розкішних автівках та поліцейських, які могли бути викрадачами та скоювати вбивства задля своїх ритуалів. Але дарма. Райдужний вбивця. З 2007 по 2008 рік в парку Патуріс у Бразилії було скоєно 13 вбивств молодих хлопців. Всі, крім одного, вбиті пострілом у потилицю та знайдені частково оголеними. Керівник слідчої групи так визначив мотив убивці. Він вважає, що прибирає сміття. Головним і єдиним підозрюваним по справі став колишній поліцейський Франциско Франко. Свідок зазначав, що Франко на його очах 12 разів вистрілив одного хлопця під час патрулювання. Втім, присяжні вирішили інакше та звільнили підозрюваного. Проблема з ідентифікацією райдужного вбивці зрозуміла. Бразилія – одна з найбільш гомофобних країн, і вбивство ЛГБТ-персон там ледь не буденність. А там, де панує злочинність такого типу, дуже рідко встановлюють зв'язок між різними злочинами і ще рідше знаходять винуватця. Вбивця з магістралі I-70. Його жертвами стало близько 5 мініатюрних молодих брюнеток, продавчинь у магазинчиках вздовж магістралі I-70. Усі вбивства були скоєні навесні 92-го року. Злочинець заходив до магазину, убивав обрану жертву пострілом у голову, а потім забирав із каси невелику суму готівкою. Одного разу він помилково вбив чоловіка, який також мав довге темне волосся, забране у хвіст. Поліція мала фоторобот, складений свідком, який не тільки бачив злочинця, але й розмовляв з ним і дивом зміг уникнути загибелі. Але 30 років потому ми не знаємо, як його звати, чи дійсно він є причиною смерті ще 3 осіб у Техасі та Канзасі. Втім, вражає відданість детектива Келлі Роудс, яка прямо в цей момент знову та знову гортає сторінки справи, сподіваючись віднайти справедливість для жертв серійного вбивці з автомагістралі I-70. Чикаський душитель.
Понад 20 років у Чикаго діє серійний убивця, жертвами якого стало 50 або більше жінок. Майже всіх задушили, частково або повністю роздягли, а потім залишили в покинутих будівлях, алеях, сміттєвих баках, парках чи снігових заметах. У 2007 році двох жінок знайшли вбитими з інтервалом у 48 годин. Терезу Бан, яка була на 8-му місяці вагітності, задушили, роздягнули, викинули в смітник і підпалили. Наступного дня тіло Хейзел Льюіс знайшли в палаючому смітнику за початковою школою. Вбивство не привертали великої уваги ЗМІ. Поліція закривала і закривала злочини, аж доки не залишилося 50 нерозкритих. Після суду над Гері Ріджвеєм, злочинцем з Грін Рівер, на чиєму рахунку найбільша кількість жертв в історії Сполучених Штатів Америки, був заснований так званий проєкт відповідальності за вбивство. І фахівці-детективи за допомогою комп'ютерного алгоритму, який шукає кластери вбивств з низьким рівнем розкриття, визначили, що справи об'єднує один модус операнді. У 2019 році справа чикаського душителя поновлена. Шановне панство, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, донатьте на ЗСУ і до нових зустрічей у темряві.